У ніч проти 30 листопада 2013 року, о 4-й годині ранку, коли на Майдані Незалежності перебувало близько 100 протестувальників, площу оточили 300 озброєних спецзасобами бійців «Беркута». З надмірним застосуванням сили вони витіснили людей з Майдану. Внаслідок розгону було травмовано 84 особи. Через декілька днів після силового розгону протестувальників на Майдан вийшло вже тисячі українців, вимагаючи покарання спецпризначенців. Проте керівництво держави їх не почуло. Більше того, до столиці почали стягувати військовослужбовців внутрішніх військ, сотні одиниць військової техніки для залякування мітингувальників. Головну вулицю столиці, Хрещатик, вулиці інших міст України заповнили сотні тисяч людей. Вони вимагали асоціації з ЄС та висували політичні вимоги щодо відставки злочинного уряду, який ще із більшим завзяттям почав наводити конституційний порядок. На Майдані зібралися представники всіх регіонів України, різні за політичними і релігійними переконаннями, статками і соціальним статусом. Але кожен із них мріяв жити у вільній, незалежній Україні, де поважають права людини, кожен має право на вільне висловлювання власної думки. А ще люди бачили свою країну частиною Європи. Загалом революційні події зими 2013-2014 років забрали життя понад 100 активістів Майдану, найбільшу кількість 20 лютого 2014 року. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» смертно. Було присуджено більше 100 особам. Людей, які загинули на Майдані та прилеглих до нього вулиць, вперше Небесною Сотнею назвала поетеса Тетяна Домашенко, присвятивши їм вірш «Небесна Сотня. Воїни Майдану». Не залишалися осторонь і миколаївці. Сотні, а то й тисячі людей після роботи по буднях у вихідні дні збиралися на головних площах міста, аби підтримати своїх однодумців у Києві. Таких же громадян нашої країни, які відкрито виступали проти злочинного режиму тодішньої влади. Сьогодні в багатьох містах і селах встановлені пам'ятні дошки. Іменами героїв називають вулиці і сквери. В Миколаєві пам'ятний знак полеглим на Майдані встановлений в серці міста 20 лютого 2015 року. Автори проєкту – український скульптор Володимир Цесарик та заслужений художник України Сергій Іванов. Останній зазначив, пам'ятник складається з двох крил, які символізують рух. На лівому крилі зображено воскресіння душ героїв, тому що закінчується земне життя, продовжується духовне. На другому крилі зображена боротьба зі злом, тому що тільки в боротьбі людина може чогось досягнути. Голуби – символ миру. Те, заради чого людина живе, творить, бореться. Кажуть, людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Українці пам'ятатимуть про них завжди. Герої не вмирають.